до метра в діаметрі, легковишин на монтаж, сідани, кросовери, джипи, бусики без проблем, десь перевзути в полях. Ми станок переробили, віджим борта тепер механічний, і управляється він не педалью, як було раніше, а такими зручними речагами. Наскільки взагалі стає питання бортування колес легкових автобусиків на передовій або близько передової? Та велика потреба є в цьому, тому що багато таких, ну, тобто легкових машин, джипів у піхоти дуже багато, і їх потрібно постійно, у них, ну, колеса – це є саме перше, яке виходить з ладу після обстрілу, тому що відлітає, розриваються снаряди, і, ну, колеса пошкоджують в першу чергу. В особливості в такій місцевості, як ми зараз знаходимось, без такої майстерні ми не зможемо працювати. Хлопці, дякую вам велике за те, що ви робите. Я вірю в те, що цей автомобіль буде приносити вам тільки удачі, буде допомагати вам виконувати ваші бойові завдання. Це від нашого фонду, від всіх українців, передаємо вам ключі. Слава Україні! Героям слава!